Дивіться, я ж не зовсім, да? Я можу на своєму власному прикладі сказати, що є декілька стадій, ну, процесу лікування. Да? Перша стадія – це стабілізація, це те, що відбувається з, ну, фактично з моменту поранення до там, ну, під час перших операцій, да? Коли все, що роблять. Якщо поранення, звісно, важке, то все, що роблять лікарі, це вони намагаються зберегти життя. Це от такий, коли цей період завершено, починається період, ну, власне, лікування. Да? Тобто те, що поновлює ті процеси, там, ті функції, які були пораненням пошкоджені. Тобто в моєму випадку, наприклад, це було там більше операцій, там, рука, нога, легені, ребра, коротше, там приємний список, досить довгий. І цей процес, він фактично завершився, ну, дні 4, по-моєму, так десь. І вже після того, як лікарі, хірурги, всі інші закінчили свою частину, да, розпочинається нормальна реабілітація. Тобто процес повернення до звичайного життя, процес там тренувань, процес там якихось там спортивних там історій, да? І, власне, в цьому все, в цьому, як і взагалі в армії, переплілося абсолютно все. Переплілися державні установи, волонтери, які відіграють величезну роль, переплілася іноземна допомога. Дуже, ну, багатьох моїх знайомих, в тому числі з батальйону, вивозили, наприклад, на операції і на реабілітацію до європейських країн, до Сполучених Штатів. Тому що в нас, ну, ми можемо абсолютно впевнено сказати, що ми не були, як з медичної точки зору, наприклад, повністю готові до такого формату війни. Тому що, ну, шпиталі переповнені. А під час великих російських наступів або під час наших наступальних операцій, ну, там просто фізично не вистачає місця на все. Тому що отримати поранення – це одна секунда, а лікувати його людина може реально роками. І, відповідно, роками і місяцями потрібно займати койку в, ну, в шпиталі, в лікарні, де інде. І це призводить до дуже великих складнощів, і якби не допомога там іноземців, наприклад, да, якби не допомога волонтерів, ну, все, хана, якби ми просто, державна система впоралася абсолютно. Так, волонтери там, наприклад, дуже допомагають. Так, але я вас запитаю про інше. Під час реабілітації вам прийшла на думку дуже цікава ідея, це якраз одяг, який буде для людей, які проходять реабілітацію або мають поранення. І ця ідея, от розкажіть трошечки, що це має бути, що, як ви це бачите, як це має розвиватися, і коли ми побачимо перші зміни? Дивіться, це, ну, як і більшість, ця ідея абсолютно вимушена. Тобто мені серйозно рознесло руку і серйозно рознесло ногу, я не міг вдягати звичайний одяг. І таке ж трапляється з усіма, хто отримав серйозне поранення в кінцівки, і таких людей дуже-дуже багато зараз, на жаль. І, ну, просто ти її не вдягнеш, тому що тобі боляче. Ну, просто це, а інколи це фізично неможливо, якщо в тебе там, наприклад, апарат зовнішньої фіксації, це фактично це металеві штирі, які вкручуються в кістки через кожу, і вони так стирчать з тебе. Якби. Ну, ви бачили це, мабуть, і на пацанах з Маріуполя. Ну, ти не вдягнеш. Ну, те, що звик вдягати. Відповідно, мені прийшла мені волонтери, власне, принісли там одну пару шортів, здається, на липучках. І я зрозумів, що цього, по-перше, мало, по-друге, що, ну, з цим є реальна проблема, тому що я з ними там про це розмовляв. Ну, є проблеми в такому одязі. І я через шов на модельєра, який володіє совершенно нецензурним брендом. Не знаю, чи можна його називати в ефірі. А, відповідно, він виявився з моєї бригади. І ми познайомились і зробили цей проєкт. І тепер можна замовити комплект одягу, це футболка і
штани, можна замовити його на сайті, підвісити. Тобто, як каву підвішують, да, в ресторанах. Тобто, ти платиш якби за каву для іншої людини. Можна сплатити, залишити замовлення, сплатити його, і буде тканина, буде ще один комплект. Зараз там напролітало, коли ми вили, нам наприлітала величезна кількість грошей. Там, здається, там мільйон ми зібрали там десь за 11 годин, і відповідно почали закуповувати тканину, почали відшив, і от у найближчі дні, от буквально там у перші дні січня, перша партія прийде, перша партія буде розповсюджуватися в шпиталях. Було б набагато раніше, якби не росіяни за їх терористичними підходами, тому що, знову ж таки, ми відшиваємося в Києві, в Києві відключають світло, ну і відповідно якби все трошки затримується. І справу, я вважаю, що у мене насправді мені вже дуже багато написали, що вони прямо потребують і з лікарні, і Ростиславу, який є власником бренду. Тому я думаю, що це буде абсолютно. Ну, я думаю, що партія в нас не залишиться. На жаль, поранених у нас дуже-дуже багато. Тож я так думаю, що продовжити цю справу. Ідея класна, і вона реально потрібна, наскільки ми вже бачимо, що ви кажете, перша партія вже розійшлася. Але Росія не була не єдина проблема. Я знаю, що ваш пост викликав бурхливе обговорення і навіть хвилю хейту, яка на вас полилася, так? І це не єдиний. Я, вибачте за слово «срач», який відбувся в соцмережах, ми далі про це поговоримо. Скажіть, будь ласка, що так не сподобалося певним експертам в Фейсбуці? І що ж таке? Чому? Але ви великі молодці, бо це величезна сума за українців, які підтримали цей проект, бо він дуже потрібен. Насправді, ми їм дякуємо велике за те, що вони все-таки долучилися до допомоги. Українці абсолютно чудові. Це абсолютний факт. Українці дуже класні. А по хейту, слухайте, ну, це ж фаус, це ж йота, да? Що ці люди є частиною того, що хоче зла постійно і постійно робить добро. Тому що там хейт був за все, за назву, яка нецензурна, це ж жахливо, тому що тільки росіяни ж використовують нецензурну лайку і особливо слово на букву «Х». А те, що таке ж саме слово є у поляків, у словаків, у чехів і у дуже багато кого зі слов'ян, це воно, мабуть, їм росіяни всім принесли. Було через те, що цей бренд таскав кошовий, це який лисий з кварталу. І відповідно, як хтось зробив геніальний висновок, що цей бренд належить кошовому, він йому ну точно не належить. Просто чувак купив цей бренд і виперся в ньому на сцену під час дебатів тоді президентських в 19-му році. А хтось ще щось. Ну коротше, це було все дуже цікаво. Але найголовніше, що сам, ну чому ж я кажу про йоти, тому що алгоритми Фейсбуку і алгоритми взагалі соцмереж, вони ж працюють так, що чим більше коментарів, будь-яких, Фейсбук не відрізняє там хороші коментарі від поганих, чим більше коментарів тобі залишають, тим відповідно більше цей пост буде показуватися іншим людям. Ну і відповідно завдяки цьому срачу величезна кількість людей подивилася цей пост, величезна кількість людей задонатила і величезна кількість поранених тепер завдяки цьому, в тому числі цьому срачу, да, буде ну, отримає комплект одягу, да, якого б інакше не отримала, якщо б там це була красивенька, там мишечки, котики, цвіточки і ніякого б срачу не було. Тому, відповідно, я вдячний цим людям і вдячний всім волонтерам, які також роблять такий одяг. І мені здається, що після того, як дуже велика кількість людей дізналася про цю проблему, можливо, ще інші бренди долучаться, інші волонтери підключаться, хтось ще буде таке відшивати, тому що ну, тому що важко закрити, ну, постійно закривати буде всім пораненим, просто, скоріш за все, фізично не витягнемо, ані здатністю пошити стільки одягу, ані тому, що поранених кожного дня у нас більше стає, ані тому, що ну, для нормального життя, вибачте, людині все ж таки одного комплекту одягу недостатньо. Да? Потрібно 2-3, скільки то, щоб може старатись. І це ну, дуже збільшує задачу. Тому будемо працювати далі.